У минулому році не було ніякого коронавіруса. Але замість коронавіруса, гірше коронавіруса, минулого року в Україні був уряд Гончарука, який своєю дебільною політикою привів до того, що Україна минулого року зайняла перше місце в світі по збільшенню безробітних. 350 тисяч людей залишились без роботи. Коронавірусу не було. А коли прийшов коронавірус, то ці мародери продали все на світі за кордон, захисні засоби і так далі, і так далі. В результаті чого сьогодні більше 4 тисяч лікарів захворіли на коронавірус. Он у Львові померла лікар-анестезіолог Ірина Федоришин. Померла, тому що виконувала чесно свою роботу, заразилась коронавірусом. Де обіцяні засоби захисту? Визнають... Два місяці тому проголосували зміни до бюджету. 65 мільярдів гривень виділили на підтримку медицини. Прийняли закон про зміну з державних закупівель, спростили процедуру проведення державних закупівель. Я питаю, де засоби захисту для наших медиків? Чому через два місяці після того, коли начебто й кошти виділили і спростили всі тендерні процедури, у лікарнях досі нема цього захисту? Немає ні захисних костюмів, ні апаратів вентиляції легень, ні усього іншого. Де воно? Скільки треба часу? Два місяці пройшло, коли поприймали, завались би рішення на підтримку медицини. Де обіцяні підвищення зарплат? Де обіцяні засоби захисту? Скільки ще медиків повинно померти, щоб нарешті отримати свій захисний костюм? Сьогодні, он чую, проводять нараду і визнають, що 5% забезпеченість захисними костюмами в українських лікарнях. 5%. При Сталіну таких би розстріляли, якби вони по два місяці забезпечували фронт. При Ляшку таких би посадили в тюрму. Тому що це мародери, і українські лікарі, українські громадяни за цих мародерів платять власним життям і власним здоров'ям.